У Нетішинській міській територіальній громаді 2 вересня пройшов День знань. Цьогоріч початок нового навчального року відбувся без пишних букетів у руках школярів, батьків та педагогів. Акція «Замість квітів – допомога ЗСУ» пройшла у всіх 5 закладах загальної середньої освіти міста Нетішина. Це ще одна можливість подякувати нашим хоробрим воїнам, які дорогою ціною виборюють свободу, мир та перемогу. Як і старші учні, ці першачки добре вивчили слова українського гімну. У їхньому маленькому сердечку назавжди любов до вільної України. 132 першокласники поповнять цьогоріч дружню учнівську родину Нетішинської гімназії «Ерудит», а загалом 346 першачків міста вперше сядуть за шкільні парти. Це початок їхнього навчального шляху до нових відкриттів, а учні середніх та старших класів долатимуть нові вершини в опануванні знань під мудрим та професійним наставництвом педагогів. Сьогодні в 36-те школа скаже: «Привіт, учне й ученице, хай тобі щасливиться! Хочу побажати кожному з нас і усім українцям перемоги і миру, подякувати воїнам, низько вклонитися їхній мужності, вірі і силі духу». Хмельницька ЕС співпрацює з освітніми закладами Нетішина у покращенні навчально-виховного процесу. Цьогоріч на території гімназії «Ерудит» з'явилося нове майвильно під український прапор. Бажаю успіху, бажаю, щоб ці шкільні роки залишились в пам'яті тільки гарними спогадами. Вони промайнуть дуже швидко. А при нагоді запрошую учнів 9 класів взяти участь в нашому освітньому проєкті «Атомна школа». Це така класна школа, де немає домашніх завдань. А також брати участь в наших творчих конкурсах. Це що стосується першокласників. Бажаю нам всім перемоги. Слава Україні! Нехай новий навчальний рік буде цікавим, пізнавальним і обов'язково мирним для української дітвори. Першокласників прийняли Нетішинські гімназії, а в академічному ліцеї Нетішина для 10-11 класів цей навчальний рік буде останнім перед вибором власної життєвої дороги. Заклад має хорошу навчальну базу, професійну когорту педагогів, багаторічну шкільну історію. Нехай новий навчальний рік стане спільним роком пошуку, творчості та колективних здобутків, зазначила директор ліцею та Міла Соболик та з настановою звернулася до випускників. Для вас, дорогі наші діти, це дуже і дуже відповідальний період, тому що ще лише рік ви маєте здобути міцні знання, і для нас ваше відношення до навчання – це наше майбутнє, нашої дорогої України. Тому не шкодуйте сил, наполегливості, натхнення для досягнення певних результатів. Ваші знання і компетентності потрібні нашій державі. Сьогодні, як ніколи, нашій державі потрібні освічені, обізнані у всіх сферах, цілеспрямовані молоді юнаки та дівчата, зазначив керівник енергетичного підприємства Андрій Козюра. За вами майбутнє нашої країни. Тому я хочу всім вам, випускникам, побажати, щоб ви цей рік провели цікаво, вибрали свій майбутній шлях. І я буду дуже задоволений, якщо цей майбутній шлях буде пов'язаний з нашою країною. Тому що країну треба відновлювати, країна має перемогти. Країна бореться, країна неодмінно переможе. Участь у цьогорічних шкільних заходах з нагоди Дня знань взяли представники міської влади, начальник Нетішинської міської військової адміністрації Григорій Олендра. Нехай шкільний дзвінок запросить учнівство у захопливу шкільну подорож, а новий навчальний рік принесе не лише нові знання, буде наповнений новими відкриттями та перемогами, а головне – наблизить нас до омріяної великої перемоги.